Бізнес по-новому. У Гомелі відбувся круглий стол, на яким йшла гаворка об уваходженні Білорусі у Всесвітню гандлеву організацію. Удзел у ім прийняли представники бізнесу польності в області. Процес долучення нашої країни до Всесвітньої гандлевої організації зараз знаходиться на фінальній стадії. Нягледзячи на пандемію, перемови протягуються. Між тим, чим ближче гэтая подія, тим більше питання у державних і приватних підприємствах, як працювати у нових умовах. Під час круглого стола спеціалісти Міністерству економіки і заміжних справ Білорусі відказували, яких зміни чекати і на що звернути увагу при ажитявленні експортної діяльності. Ввиду того, що у нас вже фінальна стадія присоединення, ми розглядати будемо іменно практичні кейси і дуже вузькі питання. Як правило, це таможенне тарифне регулювання, це защита нашого ринку, це дуже багато питань поступає по експорту услуг. Подобний круглий стол пройшов так само у Вітебську. Після Гомеля експерти відправляться у Могильов. На черзі інші регіони Білорусі.